Медики не давали жодних прогнозів, усі сподівалися на диво. І воно сталося. Складна операція, проведена медиками Львівського госпіталю. Титанова пластина у хребті, і В'ячеслав Волк самостійно дихає. Каждый день вот что-то непредсказуемое реально бурится. Вот Израиль говорил, что не задышит. Здесь во Львове тоже врачи не были уверены, даже на 50% задышит, не задышит. В Мечниково тоже врачи не давали никаких гарантий, задышит, не задышит. А вот провели операцию, и спасибо Господу Богу и спасибо врачам, что вот слабо задышал. В плане реабилитации дальше будут смотреть, как что будет восстанавливаться, восстановится ли что-то вообще. В'ячеслав Волк отримав поранення під час навчання резервістів 6 липня. Родина і колеги журналісти звертались до Міністерства оборони, аби це відомство втрутилось у ситуацію. Благодаря міністру оборони ми вже зараз знаходимося в Львові. І лечення, поки місце вот, операції, нам це було безплатно. Прибування Слави в воєнному госпіталі теж поки місце безплатно. Адвокати родини зазначають, за фактом поранення відкрито одразу 3 кримінальні провадження. Дар'я Ворона, Андрій Абрамов. Цей день.